говоритимемо на цю тему, а також про світову підтримку України та кадрові ротації всередині нашої держави із Володимиром Фесенком, політичним експертом. Вітаю вас, пане Володимире, слава Україні! Героям слава, вітаю вас. Пане Володимире, тож чого очікувати Україні від візиту Путіна до Ірану, до чого готуватися? Я не думаю, що варто очікувати якихось там сенсаційних рішень і чогось такого, що суттєво вплине на ситуацію навколо України або війну Росії проти України. Ось чому. Я думаю, що головна тема, яку будуть обговорювати три лідера цих трьох країн, це Сирія. Розподіл сфер впливу, баланс інтересів в Сирії. Опосередковано це може вплинути на ситуацію з війною Росії проти України, тому що російський інтерес полягає в тому, щоб залагодити військову ситуацію в Сирії, можливо, перекласти частину, скажімо так, військових справ на Іран, там і на Хізболу, про іранські сили в Сирії, і домовитись про, скажімо так, не взаємне невтручання з Туреччиною, щоб там був розподіл сфер впливу. А ресурси, які там є зараз, хоча б частково перекинуто в Україну. От таке може бути, я таке не виключаю, але все рівно це не вплине кардинальним чином. На двосторонніх зустрічах от Ердогана і Путіна, да, українська тема буде обговорюватись. Скоріше за все, може бути фіналізація якихось домовленостей, які були от на переговорах в Стамбулі по зерну, по експорту українського зерна з наших портів. Отут якась фіналізація цих домовленостей, згода Путіна, я знаю, там узгодження якихось деталей, да, це можливо. Можуть обговорювати питання відновлення перемовин щодо врегулювання нинішньої війни Росії проти України, але тут я скептик, навряд чи в найближчі місяці це можливо. І ми бачимо, що навіть Росія зараз не готова, вони ще хочуть просунутися на Донбасі. А ми навпаки, ми хочемо звільняти окуповані території. Тому тут я прогресу не очікую, але тема може обговорюватися. А от Рамштайн-4. Щодо України вже. Нова зустріч щодо підтримки України відбудеться вже завтра. Чого варто очікувати від партнерів, яку роль мали попередні зустрічі? Для нас дуже важливо, що в квітні була створена система, структура міжнародна, яка охоплює більше 40 країн, яка координує здійснення військово-технічної допомоги для України. Це не тільки зброя, це боєприпаси, різне обладнання для України. І там відбувається координація. Створений спеціальний координаційний штаб. Ну, для того, щоб, знаєте, не було дублювання, щоб, наприклад, потреби України, які озвучуються в щоденному режимі, щоб вони знаходили достатньо швидку відповідь, там, хто і як може нам постачати, наприклад, боєприпаси для градів або безпілотники і так далі. Щоб це не, знаєте, не вирішувалось, що там дають те, що є у когось, а нам потрібно трохи інше. І дуже важливо, що це вже четверта зустріч. Система працює вже як годинник. От щомісяця відбуваються такі зустрічі, зараз буде в офлайн-режимі. І це нормально, тому що, ну, щоб, знаєте, їздити, це додаткові витрати і клопіт додатковий. А так вже є робочий режим. Люди вже знають один одного, і вони вже знають, як між собою спілкуватися, що і як вирішувати. І є штаб, от, який є робочим органом, який виконує рішення, політичне рішення, що ухвалюється на таких конференціях, яка буде от зараз. І чого очікувати? Очікувати нових партій військово-технічної допомоги Україні. І давайте до внутрішніх питань. В Україні кадрові зміни. Одразу з посад звільнено чи вже двох ключових фігур. Це Баканов, це Венедіктова і міністерку Лазебну. У чому причина таких ротацій, на вашу думку? Ну, Лазебну звільнили. Я не знаю, чи звільнили вже в Верховній Раді генпрокурора, ну, колишнього генпрокурора і голови СБУ. Буквально півгодини. А, бачите, от я ще не бачив цих новин. Ну, це свідчення того, що відбувається, з одного боку, чергове оновлення команди нинішнього президента, і за досвідом ми знаємо, таке було у всіх українських президентів.
періодично це відбувається. І це вже не перша хвиля такого оновлення. В умовах війни це ще і реакція на певні проблеми, помилки або неефективність діяльності окремих керівників. Ну, по Баканову, при тому, що це давній друг президента, і я думаю, що для Володимира Зеленського це було драматичне, болісне рішення, але він наробив купу кадрових помилок, які зараз треба виправляти. Ну, я не гадаю, втечу одного з його заступників в перші дні війни. Остання крапля, от яка, я думаю, її обумовила рішення по Баканову, це затримання людини, яка працювала в апараті поруч з керівником СБУ, раніше керувала СБУ в Криму. І ця людина виявилася агентом Російської Федерації, яка працювала в інтересах Росії. Ну, це дуже серйозні речі. Тому, я думаю, це рішення було неминучим. По Венедиктові, наскільки я знаю, незадоволення було ще і до війни. Воно поступово накопичилось. Ну, зараз от згадують про історію, що вона трохи працювала на власний імідж, коли робила гучні процеси по російських військовополонених, а це створювало проблеми для обміну. І от чому я про це згадую, про це кажуть журналісти, для Зеленського дуже важлива командна гра. Ну, щоб не було протиріч, щоб всередині команди, щоб кожен представник команди працював в єдиному режимі спільно, а не на власний імідж. Тим більше, якщо це створює проблеми для держави. Так що теж були певні проблеми у Венедиктові. Так що це теж, скоріше за все, закономірне рішення. Я не бачу тут великих проблем для спротиву України, російської агресії. Навпаки, по СБУ, я думаю, тут якраз скоріше виправлення тих проблем, які проявилися. Зараз в службі відбувається певна чистка. І думаю, що не тільки в СБУ, але і в деяких інших структурах треба шукати тих, хто може працювати на інтереси ворога. Тоді питання щодо голови СБУ. Які ваші прогнози, хто може зайняти цю посаду? Чи стане це нинішній виконуючий обов'язків голови СБУ, який був заступником до того Баканова, це Василь Малюк? І ця кадрова зміна, вона вплине на саму структуру, посилення її? Я розумію, поки важко сказати. Знаєте, я б зараз уникав чітких прогнозів. Малюк повернувся в СБУ в дуже складний період, на початку березня. Думаю, що повернули, він там був заступником МВС, але повернули, тому що треба було, я так розумію, налагодити роботу СБУ в військовий час. І взаємодію з іншими відомствами, з МВС, з військовими і так далі. Тому що, судячи, втеча того ж Наумова, те, що я згадував, людина очолювала службу внутрішньої безпеки і втекла. Розумієте? Тому там треба було налагоджувати. Судячи з усього, Малюк себе проявив непогано, саме в час війни. Що буде далі? Чи справиться він з завданнями президента? Покаже лише час. Кого будуть висувати на посаду голови СБУ? У мене інсайдів немає. Малюк, я думаю, є одною з потенційних кандидатур. Хтось інший? Можливо. Але поки, я думаю, Малюк один з потенційних кандидатів. Можливо, буде певний перехідний період. Подивляться, як він буде виконувати свою роботу в статусі ВО, а потім вже подадуть його і офіційно в Раду. По генпрокурору новому, наскільки я знаю, потенційні кандидати були ще минулого року. І там навіть є певна конкуренція, є потенційні кандидати і у фракції «Слуга народу», але я не виключаю, що одним з потенційних кандидатів може бути і хтось з заступників генпрокурора, зокрема і нинішні виконуючі обов'язки. Поки що прізвище не називаєте, я так розумію. Але я уникав. Я думаю, що на сьогодні нема чітко визначеного фаворита. По генпрокуратурі я скажу ще одне. Зараз, сьогодні якраз було рішення по визначенню переможця конкурсу на керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Я думаю, що подивимось, як буде з цим питанням. Воно зараз більш пріоритетне. Але воно зав'язано із генпрокурором? Саме так. І тому, я думаю, що не дай Бог, якщо буде зрив з призначенням нового керівника САП,
А це питання зараз на контролі в процесі європейської інтеграції наших партнерів з Євросоюзу. Це може негативно вплинути, зокрема, і на прокурорських працівників. Тому я думаю, що тут треба дуже виважено підійти. І в залежності від того, як буде вирішуватися це питання, буде призначатися і новий генпрокурор. Дякую вам за розмову. До нових зустрічей в ефірі. Це був Володимир Фесенко, політичний експерт.